Доброго мирного дня вам. Є підозра Бінго сьогодні у нас. За щось там дають ліцензію на легендарну. Як варіант Бінго. Або легендарна якась подія з нагородою. Ліцензія на легендарну. Як там гучність? Нормально. Гучно. Бінгоманія. Бінго. Нічого там не змінили. Здається, не змінили. Остання локація повинна бути Мальдіви. Що там колесо? Ніякі недосюрпризи в колесі будуть. Доброго. А що це в нас? Нова якось? Це взагалі яка локація? У мене їх всього 30 штук. Що воно таке? Хірург, лейтенант. На новій локації такого не пам'ятаю. Десятий в нас повинен бути. Монстри тут. Монстри. Це повинна бути прокачана. Папуга прокачана. Легендарна також.
Ця пара так прокачу. Прокачати докупи вже і всі остальні. Не відразу будуть випади щасливі. Щаслива лохотрунська година. На великий турнір, що там легендарно. Скільки мені цієї міфічної не вистачає? 5 штук. В події дають нам ту міфічну. Одну дають. Потім ще дають. Вчора медальку так і не добавили нам. Ну, власників вихідний. Як вони написали. Навіть медальки не дали. Вудку можливо спробувати зробити. Рідно. Не ті вудки. Не ті зовсім вудки. Хороший набір. Під цю легендарну. Тут хороший набір. Не знаю, як ви. Я спочатку виловлюю незвичайні, а потім вже починаю бінго. Так як там вмикається підвищений рівень елітної. І ще не вистачає однієї штуки. А що це таке? Хоча б наступна вже дасть. Суперництво. Бінгоманія. Дуже довго виконувати завдання. Дуже довго.
Посилювачі в нас будуть максимально за цей тиждень забирати. Максимально видурювати. У мене тієї луски було майже 60, або й 60 було. І за якусь легендарну подію показники впали. На завтра що буде? Які у вас прогнози будуть на завтра? Ці тварини раніше хоча б на свята якісь подарунки робили. Якісь події цікаві намагалися. Ті ж самі спеціальні події присвячували святам, різне цікаве робили. Зараз ті спеціальні, як норма, події вже йдуть. Без свят, без нічого. Виловлюю незвичайні, тому довго час буде. Дуже хороша вудка на епічну. Шкода на 7 рівень епічної. 6 рівень таке собі. Коли давав Сергію приманку, приманка в мене максимально прокачана була, але при цьому мені надавали ту приманку. Я її не обміняв за чорні перлини. І тому ті необміняні роздавав Сергію умовно іншим. Тому дивіться, будьте уважні. Спочатку обміняйте на чорні перлини, а потім вже роздавайте. Якщо ті приманки у вас плюсом ідуть, то ви знову ж їх роздаєте. Якщо не помітили. Спочатку також не міг зрозуміти, потім розібрався.
В мене показує 30 приманок. Дивлюся, в мене приманка максимально прокачана. А воно, виявляється, роздає ті приманки, які ви мені дали. Тому потрібно обов'язково спочатку обміняти ті чорні на чорні, а потім вже тільки давати. Спочатку в мене показувало 30 приманок, зараз показує до безкінечності. Не міг в'їхати в систему, так як перші кроки з цими чорними ніколи не мали справу з ними. Що там в події? Додається, щось не додається. Хотів виклики. Виклик можливо закрити. В подію додається дуже мало. Змушений на іншу перемкнутися. Хоча б є міфічна. Міфічна. Міфічна 6-й рівень, це вже так. Ця щось взагалі завмерла. Та й ця також нова завмерла. Досвід 2400. Вже дуже таки близько. Це в мене на новій локації буде. «250 рівень уже. Все-таки потрібно перемкнутися на інші. Незвичайні. Щоб потім дарма не тягати. На другій дошці буде легендарна 3% на місяць терміном. Но у нас там є легендарна. Термін 9 днів, міфічна 24 дня і рідкісна також 9 днів. При умовно нових налаштуваннях гри
ми хоч більш-менш локацію прокачуємо. І дерево прокачане, і приманки прокачані, і вудки маємо. В цьому хоча б плюс. Локацію відіграли, і вона у нас в більш-менш нормальному стані, а не так як попередні. Та ж сама Ігуасу, як там та локація називається. Хто зна скільки вона в нас знаходиться і до сих пір не прокачана по-нормальному. Ще й це прокачати. Так як жетони є. Хай же і це буде прокачано. Все максимально прокачане дерево. Повністю прокачано. %3 ліцензія. Не дуже така велика, хороша, але все одно є. Щось дає. Так, незвичайні легендарні наловив вже. Наловив. Не рекордна, рідкісна, але все одно нормальні показники. Бінго у нас відносно гри давно вже було. Тижня 2 бінго не було, якщо не більше. Натискаю, не натискається.
Які там міфічні впадуть. Хоча б пару штук нової впало. Хоча б вже так. 200 досвіду. 200 це не пару тисяч можна додати. Попадає одна незвичайна, а чомусь показує їх там декілька. Також хороші показники. Ліцензія є. Вудка, дерево. Все незвичайно закінчилося. Нарешті. Нарешті. Що маємо? Ми маємо таке на даний момент. Поєдинки, битви. Якась бінгоманія. Хоча б тільки один виклик потрібно. Легендарно вже закрив. А що це так? А що це так мені дали? Закрити легендарно. Наші є. Завжди наші в рейтингу є. Це щось перші наші. Повний фарш, і вудка, і ліцензія. Звісно, можна пробувати брати рекорди. Можна пробувати. Як там дадуть нам взяти останню? Цей раз. Приманок нам накидають в останній. Непогано так. 3,684. Вже закрили і навіть перезакрили. Більше ніж потрібно. Перетримав виклик.